Это победитель детского конкурса Евровидения 2007, команда All Stars и Алексей Жигалкович, действующие чемпионы на сцене. Стоп! То ще не все. Сапало, тепер починає. Лише дороблять ці рядки і дороблять ці ямки. Во. Спасибо! Вот он рецепт долголетия из Беларуси. Бульба! All Stars! Алексей Жигалкович! Смачною олією, мав картопельку стару, занесу до хати, воду варю.
Майже докидали. Коротше, то хлопці вже докидають. І то буде вже третій чи четвертий етап. Тобто цілого процесу. Ну? Привіленького нароблю я прополі, на закуску молочного наварю я кусель. Ой, гопа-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 
купого поговорі, що поїли, як у нас не було картоплі. Ну, і саме головне, в кожних рядках має бути поперечка, яка їх закінчує. Ви мали де коні розвернутися. Понятно, йде отак, тут поперечка. Во. То, напевне, не знаю, то, певне, шостий чи який вже тво частинка. Ну, той процес, знаєте, тво. Огірочки від капусти, діжечки дістану, заплачу все олівкою і на стіл поставлю. Лукаш, гостинки моєї, до столу сідаємо, пиво їж, повеселімось, пісні заспіваємо. А як трохи підійдемо, вийдемо за столу, то піза сантиру передамо на комфорю. Ой, хопа-хопа-ка, бо як роду є така, і дилочко поробить, і їстоньки наварить, і родиноньку зібрать, і весело погулять. Ой, хопа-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 
David.